Отже, я б хотів би подякувати Юрію Вербицькому, свідком, мабуть, там останніх годин життя якого я був, за те, що він вийшов на Майдан, розуміючи, що те, власне, що з ним сталося, могло статися, що це не випадковість. І що він опинився в даному випадку в перших рядах. Для того, щоб виходити на Майдан тоді, потрібна була досить висока мужність. І потрібно було усвідомлювати, що з деякою частиною з нас станеться власне те, що сталося з Юрієм Вербицьким. В той чи іншій формі декого з нас таки зустріла смерть. І я вдячний йому, що він, розуміючи це все, все-таки вийшов. Він вів себе достойно, він не просив, він не вибачався за те, що в нього є своя громадянська позиція, за те, що він проти всього того, що висловлював собою Янукович. Він лише намагався пояснити нашим викрадачам мотивацію. І це його акт був його класичним актом ненасильницького спротиву, який, утім, є елементом всієї нашої революції, і більшість людей, як і Юрій Вербицький, були абсолютно мирними. І, власне, як мирна людина Юрій загинув, але і для такої мирної загибелі потрібна була реальна мужність, реальна сміливість. І, власне, за це я страшенно вдячний Юрію Вербицькому.